8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Одещині померла військова, яку нещодавно щепили проти ковіду. Жінка раптово знепритомніла. Товариші по службі надали їй першу допомогу, а згодом намагалися врятувати лікарі, але не змогли. Що спричинило смерть та чи пов'язано це з вакцинацією, встановить експертиза. Відомо, що військова страждала на гіпертонію. На фронті минулої доби 10 порушень режиму тиші. Російські окупанти обстрілювали позиції Збройних сил неподалік Водяного, Широкіного та Авдіївки. Атакували з гранатометів різних систем, кулеметів і стрілецької зброї. Втрат в українському війську немає. Про всі факти порушень штаб об'єднаних сил повідомив представників ОБСЄ. Піски ще 7 років тому – спокійне, заможне передмістя Донецька. Нині ж воно часто фігурує у фронтових зведеннях. Із селища, де вже давно забули про мирне життя. Репортаж Ігоря Левенка. Донецьк, рядышком. Ставочок внизу, рибалка, все прекрасно. Утім, так було колись, а тепер навкруги моторошні пейзажі. Передмістя Донецька, селище Піски. До війни тут плинуло тихе, спокійне, заможне життя. Земля та елітна нерухомість коштувала великих грошей. Люди жили і не тужили, аж поки сюди не вдерся російський агресор. Відтоді 7 років бойові дії тут не вщухають. Колись тут скрізь мешкали люди, ходили по цим вуличкам, але 7 років війни вони даються в знаки, і цю місцевість ми бачимо, як поглинає дика рослинність. Поринурям навіть не пахне. Все стабільно, обстріли вночі більше, вдень менше. Проте ця тенденція досить умовна, кажуть армійці. Окупанти можуть вдарити, коли їм заманеться. Вчора був мінометний обстріл. Міни калібру 82 по мирним жителям. У мирні часи у Пісках мешкало понад 2000 людей. Нині залишилося 8 осіб. Свіжа вирва, ймовірно, від розриву міни калібром 82 міліметра. Обстріл розпочався раптово, десь такої пори. Армійці кажуть, поблизу тут немає жодної позиції. Втім, зовсім неподалік, кілька метрів звідси, проживає бабуся-пенсіонерка. Скрізь посічена й побита смертоносним залізом хата Ніни Леонідівни. Це біля її подвір'я вибухали міни. Коли йдеться про обстріли, жінка ледь стримує сльози. Каже, надто болісна тема. Я не хочу навіть розмовляти. Давайте хорошим поговоримо. Нам уже це надоело. Так що, ребят, хватить, не треба. Та от хорошого мало. Жінка каже, стріляли і раніше, але не сюди. Вже й підзабула, як поруч із хатою розриваються міни. Буду півтора, може два, хто його знає. Давненько, ребят, ну ладно, хватить. Загострення на фронті армійці сприймають уже за звичкою. Ну вони полюбляють весною та осінню так устраювати такі маленькі локальні війни. Хлопці розповідають, ворог знову розігрує активний театр бойових дій. От тільки сценарій у ньому рано чи пізно допишуть вони. Захищати свою землю. Звільнити. Звільнити, захистити. І засоби, і сили. З Донеччини Ігор Левенок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини. Телеканал «Інтер». СБУ виявили і заблокували роботу 30 нелегальних казино. Вони працювали в Києві, на Донеччині, Харківщині, Одещині та ще у 6 регіонах. Оперативники встановили, що виторг гральних закладів частково йшов на фінансування терористів з ОРДЛО. Силовики перевіряють інформацію щодо причетності правоохоронців до цієї мережі. За минулу добу в Україні 11,5 тисяч заражень ковідом. Померли 333 людини. Найбільше нових випадків в Одеській, Львівській, Харківській і Київській областях та у столиці. У МОЗі заявляють, вірус став агресивнішим. Шириться британський штам. Він частіше вражає молодь, швидше передається і спричиняє важкий перебіг хвороби. В штаму дуже короткий інкубаційний період. 1-3 дні. Хвороба розвивається дуже швидко. Крім органів дихання, вірус почав вражати слизові, нирки та навіть центральну нервову систему, також печінку.
Карантинні норми стають суворішими. У червоних зонах відтепер потрібно носити маски і на дворі. Нині це стосується 9 регіонів. Якщо червоними оголосять ще 4, то в Україні можуть запровадити загальнонаціональний локдаун. Та поки що більшість областей помаранчеві. І є одна жовта – це Херсонщина, де найменше інфікованих коронавірусом. В МВС наголосили, що за відсутність маски на дворі попереджатимуть, а затятих порушників штрафуватимуть. У Львові лікарні на 65% заповнені хворими на коронавірус. У місті терміново під ковідні шпиталі почали переобладнувати місцеві поліклініки, та самі ж працівники цих медзакладів вийшли на протест. Більше про це розкаже Христина Гашенко. Учнівські класи для кабінетів бухгалтерів та IT-працівників. У 97-й міській школі планують поселити працівників екстреної швидкої допомоги, а їхні робочі місця в адмінкорпусі переобладнають для ковідних хворих. Батьки та керівництво школи проти таких змін. Приміщення, які повинні використовуватися для навчання дітей, вони повинні використовуватися для навчання дітей. А в іншому районі жителі перекрили одну з головних вулиць Львова. Усе через те, що в їхній поліклініці планують додатково розгорнути 150 ліжкомісць. Ми категорично проти того, щоб поліклініку переносили невідомо куди, і нам оце з дитиною, і пенсіонери, і я, наприклад, маю інвалідність, крім того, мені насправді було б дуже важко куди-небудь інше місце. Під поліклінікою зібралися і самі ж медпрацівники, більшість – сімейні лікарі. Їхні кабінети переобладнають на палати, а їх самих переведуть до іншої частини поліклініки. У нас кабінети мають бути певної кубатури, бо НЗСУ може заблокувати виплату нам по деклараціях. Має бути 18 і більше метрів кабінет сімейної лікарні. Він має бути відповідним образом облаштований. Ви розумієте то? А там нема. Там кабінети 8 метрів, без ремонту, там сипаться. Поліклініки, згідно законодавства, пункта 4, під використання тимчасових шпиталів, в законі прописано, що не можна використовувати приміщення оздоровчих центрів, в які підходять поліклініки. Відкривати шпиталі в поліклініках дозволили в МОЗі, пояснюють міські посадовці. Переконують, нікого не звільнятимуть. Тут була, є і буде поліклініка. Ніхто його не забере. Єдиний варіант для того, щоб зробити фізично необхідні ремонти, то необхідно власне було поставити на баланс, щоб можна було швидко розпочати ремонти, тому що в оренду ніхто не може передати це приміщення, тому що це є угода про зору, це є окремі ухвали, це 2-3 місяці. Як працювати медикам далі, керівництво поліклініки не пояснило. В адміністрації закладу часу не знайшли і для журналістів. Натомість у приміщеннях поліклініки вже почали ремонти, їх планують завершити за 20 днів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. ЗНО в Україні відбудеться за графіком. Про це повідомили в Міносвіти. На іспити не вплине рівень епідемічної небезпеки в регіоні. Пробне тестування проведуть вже 10 квітня, а результати оприлюднять на інформаційних сторінках учасників 16 квітня. Основна сесія розпочнеться 21 травня, а останній іспит відбудеться 15 червня. Нагадаю, кожен учасник має право скласти тести не більше як із 5 предметів. ЄС має намір застосувати юридичні заходи проти AstraZeneca за провал плану постачання сироватки. Євросоюз отримав лише 70 мільйонів доз препарату замість погоджених 180. Водночас у ВООЗ занепокоєні тим, що понад 75% протикоронавірусних щеплень у світі припадають на 10 країн. Через високий попит на вакцини в багатих державах постачання за програмою COVAX бідним під загрозою зриву. Pfizer розпочала випробування пігулок проти ковіду на людях. У разі успішного тестування їх можна буде призначати для лікування коронавірусної інфекції на ранніх стадіях захворювання. У компанії переконують, так вдасться запобігти післяковідним ускладненням. Pfizer також працює над іще одним препаратом, призначеним для пацієнтів із коронавірусом. Його вводитимуть внутрішньовенно. Розробники китайської вакцини CoronaVac заявляють, що вона безпечна для дітей від 3 до 17 років. У компанії протестували препарат на понад 500 неповнолітніх і заявили, що серйозних побічних дій не виявили. Лише у 2 піднялася температура. Фахівці зазначають, серед дітей значно рідше трапляється тяжкий перебіг хвороби, але ризик є, і вони можуть заражати інших. Я додам, що Україна
очікує постачання партії вакцини CoronaVac до кінця березня. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.